На жаль, у Подільську почастішали випадки шахрайства. Подільчани поставили декілька питань з цієї теми нашим поліцейським. І сьогодні ми розглянемо друге питання. Що робити, коли телефонують і кажуть, що ваша карточка заблокована? І просять ще й назвати свій пін-код. Якщо надходить такий дзвінок, нібито від представників банку, то перше, на що має звернути увагу людина, це, по-перше, представники банку не будуть, нібито мовити, випитувати у вас дані вашої картки, SV-коди, паролі, порядковий номер картки, ні в якому разі. Тобто це перше, на що ви маєте звернути увагу. В подальшому вказані особи можуть просити у вас пароль, тобто логін від вашого додатку, Приват24 або Ощад. Є або перше, або друге, або і перша, і друга ситуація, необхідно одразу покласти слухавку, передзвонити на гарячу лінію банку, з'ясувати, чи дійсно був такий дзвінок. Як практика показує, що таких дзвінків не надходить від банків, ви диктуєте вказаний номер, вони вносять їх в базу як шахраї. І в подальшому повідомити на лінію 102, ні в якому разі не вказувати дані, ні в якому разі не переводити кошти на якісь там потреби банку або так далі. Тобто повідомити на лінію 102, в подальшому правоохоронні органи будуть з'ясовувати, що це за особа, яка користується вказаним номером. Також під час телефонної розмови моя порада повідомити шахраям, що вони будуть виводити вас на контакт, будуть говорити вам такі фрази, які дійсно будуть спонукати вас сказати вказані дані картки, але моя порада повідомити їм, що ви будете особисто звертатись до відділення банку сьогодні або там в ближчий час та покласти слухавку. Тобто особисто повідомити, що ви особисто підете до банку. І на подальшому не вестися ні на які провокації і тому подібне.